Гэта гутаркі, гэта Павел, гэта Михась. Гэта і драк. Гэта і драк. Я сам бы сказал. Так, что у тебя? Что у меня? Гэта пластыр. Давайте, у меня есть объява, дякуй. У меня есть объява. У меня есть объява. Так, давай. Цішэй. Гэта вельмі варта паслухаць. Вось, мы раней сказали, абвясцілі, што у нас ёсць Patreon. Так. І вы задонатили толькі $50. Так перамогі не будзе. Каб вы ведалі. Мне сорамна і балюча. Нам патрэбна 200 тысяч. Беларускіх рублёў. Хаця б беларускіх рублёў. Вы чакайце, а мы будзем змагацца. Вы задаволеныя гэтым адказам? Не. Ну добра, сёння як пройдзе праграма, я раскажу вам. Добра, тады ніхто не сыйдзе з праграмы, усе будуць да канца, і я раскажу. Добра? Ну там вельмі цікавая гісторыя, вельмі цікавая, але мы таксама не ведаем яе. Але пакінем гэта для Патрыёна, каб людзі задонацілі. О, клас, Patreon. Абавязкова падпісвайцеся, каб перамаглі. Так, а ўсе спасылку зразумелі, так? А хто не зразумеў? Макей. Мне падабаецца беларускія приколы. Так, што? Так, у нас, вы памятаеце, так, гэта гутаркі, вы можете таксама гутарыць, але з намі. Памятаеце? Паміж сабой нельга. Памятаеце, калі хто-небудзь, мабыць, прапануе тэму для сённяшняго выпуску? Ёсць варыянты. Сергей Дзядкоў. Ну, Гэта не тэма, вы блытаеце, гэта госць. Гэта госць. Hero. Так, а тэма якая? Ну, добра, тады мы скажем, якую мы абралі тэму. У нас ёсць тэма, так. Мы абралі тэму, якая, нам здаецца, і вам будзе блізка, і да нас будзе такая, ну, недалёкая тэма. Гэта тэма адзінота. Вось такая. Хтосьці... Так? Да. Адзінота. Вам падабаецца тэма? Не? Ну, я спытаў спачатку, у вас ёсць тэма? Вы сказалі не. Вы б сказалі нейкую тэму, мы б выбралі вашу тэму. Але гэта сказалі не адзінокія мужчыны, якія прыйшлі са сваёй дзяўчынай сёння, і таму такія не, нам адзінота не падабаецца. Адзінота добрая тэма. Адзінота добрая тэма. Насамрэч мы спачатку вырашылі выбраць тэму ананізм, але пазней вырашылі завуаліраваць. Ну, ўсё роўна да гэтага прыйдзем. А давайте, калі вы ўжо абвясцілі, што ў нас госць Сергей Дзядкоў, хто абвясціў? Давайте вы скажыце і госць Сергей Дзядкоў, і мы паклічам. Сергей Дзядкоў на этой сцэне, давайте сустрэнем. Добрий вечір, всіх вітаю. Дякую, що прийшли. Гэта не футбол, хопіть. Так, одразу прошу вибачення, якщо будуть помилки. Вже я не знаю, але... А гэта беларуская мова? Так ось, я не домовив. Пробач. Я ще хотів Пробач. сказати, що... Ну, вже... Похуй. Але ж, ну, що хочу сказати, що це, ну, мене не було перший раз в мене такий якийсь публічний виступ українською. Ну, після того, як я вірш... Да дайте, блядь, домовити, блядь! Що це, блядь, гутарки? Це безлад, блядь. Все, я не буду, блядь. Самі там... Блін, а дякую тобі, що перший раз і у нас у гутарках. Це вельми приємно. Дякую вам, що я тут. Але це, ну, довго ми до цього йшли. Так, розмови довго. були, спочатку ми думали зробити це в травні, потім в червні. І я вже казав, що про гутарки тільки гутарки. Але ось липень і саме час настав. Я подумав, що ти зараз упершиню на українській мові публічно виступаєш, і тому усі назви місяців вирішив назвати.
Це і був мій задум. Так, у червні, у липні, у травні. Добре, що покуль ми розуміємо. У нас Та й те ж саме. будемо. Я білоруську добре розумію, як і всі українці, Так. напевно. Так, і ми так І само. можна сказати так, я знаю ще одну мову. До речі, вельмі шмат українців глядять гутарки, завсёды пишуть у коментарях «добре, що не російською». От на українській більше коментарів, звичайно, буває. Быццам больш. Беларусы наогул не пишуць каментары. Не, да, яны не донатяць, каментары не пишуць. Ну, ніякої перемоги не буде, як ми Не вже буде. казали. Нам патрэбна 200 тысяч каментароў. Так, а як тобі тема той, що ми обрали? Одинота нормально? Та мені дивись, мені не дуже самому. Я не дуже хотів, але як я почув, що такий, ні, я такий супер тема. Супер тема, я так само. Ніхто не так- буде танцювати, блядь, під вас, блядь. І тут одразу усі ведають, що Паша, наприклад, з дружиною, з жонкою, з так. жонкою і... це жонка? Я думав, це сябри. Так, ну... Не, яна думае, што жонка. Ну ось, і Паша з сябрами, Паша сказав, що у його шмат думок про одиноту, і я вирішив послухати, тому що сімейний чоловік, його більше, мені здається, усіляких там глибоких думок на тему одиноти. Гэта заўсёды так адбываецца, што адзінокі чалавек хоча знайсці адносіны, хоча быць у стасунках, а чалавек, які ў стасунках, ён прагне адзіноты. Тому што я нават думаў аб тым, што я, напэўна, і стендапам займаюся для таго, каб пабыць аднаму хаця б 15 хвілін на сцэне, разумееце? Ось. Ти був зараз самотній в цій темі. Ну ось я не адчуваю Відгуку падтрымкі. ніякого Я не не адчуваю было. падтрымкі, адчуваю сябе адзінокім, таму мне гэта падабаецца, што вы маўчыце, сядзіце. Мне гэта вельмі падабаецца. Ну це ми просто в тему попали. Влучили. Ну, ми Влучили у тему. влучив? Влучили. Влучили. Блядь, ну я з Азербайджану. Я подумав, мабуть, у когось є некий досвід такий про одиноту, як він знайшов себе у одиноті. Тому що ось я прочитав таку штуку, що одинота – це стосунки з самим собою. Як вам такі Мені подобається гэта. Ну, це треба вміти. І треба вчитись. Тому що ти можеш лишити. Ти і лишишся один колись в цьому світі. Ніколи не знаєш. І тому треба бути готовим до цього. Ти Ось. готовий? Я? Так. Ні, я готуюсь. Це скіл, я ж кажу, що я вчусь. Просто я думаю, що це базова навичка, яку потрібно розвивати в собі і робити це дисципліна, всі. А як у Добре. школі? Добре, а як у школі треба навчити одиноті? Ти тільки кажеш. Ні, Треба з репетитором займатися треба. Репетитор по самотності? Ну. А чим дивись, стаєш о 5 ранку. Ні, репетитор по самотності, ти чекаєш його, і він не приходить. І ти вилучаєшся. Чому йому погано сьогодні, він не може прийти. Це перший урок. Ні, дуже добре, що є ідрак, от як я казав, що можна до нього заходити. Тому що круто, я кажу, що круто бути наодинці. Наодинці це і навіть правильно для дорослої людини. Це правильно. І взагалі всім потрібне якийсь свій простір, навіть якщо ти у відносинах. Так, дякую, свій простір. Але людина це соціальна істота, тому треба іноді заходити до друзів, якщо вони є. Що смішного, блядь? Ні, треба заходити до друзів. Мені подобається. Вибачте, я іноді, я не знаю. Ні, ти все правильно зрозумів програму. Так ми тут і розмовляємо. Я просто не вмію працювати з аудиторією. Я ніколи не навчусь цього. Ні, ми з тобою з одної школи. Краудворку. Спочатку питаємо, після кричимо, що нам не подобається. Ми нещодавно їхали в таксі з Пашею. Десь приблизно це була 1 година ночі. І ми їхали додому, і Паші телефонує дружина і така: ти де?
На він- українській. Да. Чомусь в мене. Ну і Паша каже, що я вже їду, ну я з Сергієм, ну ми їдемо, ну що ти, блядь, ну що ти. Оце почалось. Та то це що? Це ти певно, що проснулась серед ночі і тобі. Ну, це вся розмова почалася, це все подружнє життя. Ну і в кінці я кажу, Паша вже дорозмовляв зі своєю дружиною і такий, блядь, типа. Я кажу, знаєш, ну, всі. Ну, це багато одружених чоловіків відчувається, так? Якийсь негатив, коли телефонує дружина, і так, ти де? А я от їду додому один і буду там один. Ну, блядь, ви зрозуміли. І я думаю, блін, з іншої сторони, якщо подивитися, це ж круто, що хтось таки переживає за тебе. Хтось телефонує тобі і питається, де ти. Де я, всім, ну, плівать. Ну, мама вже спить. Так би вона дзвонила. Але це добре, це нормально. Я не хочу, щоб ми тут щось було депресивне, блядь. Тому Ні. що ця тема, вона цей якось під собою має таке підґрунтя. Ну, ёсть, ёсть. Але тут є смішне, ведаєш, у чим? Ну, у вашій ситуації. З одного боку депресивно, а з іншого боку то, що жонка телефонує Паші, і Паша такий незадоволений, що йому жонка телефонує, і він є ще з сябрами, він же не задоволений, Так, тому що... так. Але ти ж розумієш, що я так поводив себе тільки тому, що ми були разом. Що я такий бу-бу-бу-бу-бу-бу. А, дійсно? У інших обставин, коли б я був один, я б сказав, звісно, я їду. Я вже їду. Ні, мені здається, ось так дівчини і можуть зрозуміти, усе добре чи не добре у стосунках, тому що коли телефонують, наприклад, хлопцю, і хлопець роздражняльно відказує, ну 100% він з сябром, тому що йому соромно перед сябром. Або з таксистом. Або з таксистом. Тому що коли б там була інша дівчина, він би такий, так, да все добре. Почалося б таке, розумієш? Мені здається, так би і було. Ну, ось я об этом і кажу. Хлопці у стосунках, так? О, ні, Та тут усі кам'яні сидять прям. Не ведаю. Ну що так? Ну що так? Ви у стосунках? Зараз з вами повутру. Ви у стосунках? Ось, таке питання було. Ось, наприклад, жонка. Ви з жонкою? Дівчина. Ось, наприклад, ви А ви разом живете? Так. А вас як зовуть? Просто буду питатися зараз. Євген, ось, наприклад, ви їдете, спізнилися, ну там поздно вас нема, і вам телефонує ваша дівчинка. І каже, де ти, Євген? Та дівчина не має права цього питати, тільки дружина може. А тільки На дружина на цей дзвінок має право тільки дружина. Дівчина йде нахуй. Ну правильно. Хто така дівчина? Це що? Сьогодні є, завтра нема. Все? Ну, я взагалі вважаю, що треба зраджувати, якщо в тебе дівчина. Тобто вона телефонує і така, іди нахуй. Да. Я тут трахаюсь. З сябром. Я тут трахаюсь вдома по гуторам. Дружина це вже інша справа. Все. Це додому, все повинен бути вдома о 10-й. Мама телефонує, задає таке питання. А до чого тут мама? Тільки дружина може питати. Якщо Про єблю розмовляємо. Навіщо тут мама зараз? Сергій, я згоден. Ні, почекай. Так, Ми в якому контексті зараз знаходимось? мама дзвонить, питає, де ти? Де ти? Я їбусь, да? Ну я дебіл, я не. Ну, такое життя у чоловіка. Безлад, це не гутерки, це безлад. А у тебе були такі ситуації, коли телефонувала мама? Мама телефонувала і запитувала, де ти була? Була? Опа! Там сябри, там. Мама не телефонувала, не питала, де ти? Серйозно? Дивись, просто чому я так відреагував, бо ми зараз були в контексті дружин і дівчат. Але мама тут зараз. В контексті телефонних розмов, А. тобі жінка телефонує, яка Так, жінка. де ти? Так. Дівчині не можна, дружині
Так. Ну, їй все можна. Ну, мамі можна, коли яна дружина. Ну що? А я можу сказати, як мой батько писав діти. Коли я був маленький, коли я спознився додому, він не писав діти, він писав питальник. Один питальник. А потім тобі пізда. Ні, а тобі пізда, ведаєш, як було? Ну, як батько писав тобі пізда. Ні, він писав два питальника. А тобі докладно пізда, це три питальника. І більше далей я не ризикував. Я що знайшов? Таку статистику знайшов, що хлопці, які одинокі, ну, така статистика, хлопці у стосунках, ну, то бок, з сім'єю, вони більше живуть у середньому, чим хлопці одинокі. Ну, гэта толькі харчаванне, толькі... Ну, мабуть, з гэтым... А жанчыны, наадварот, одинокія жанчыны живуть столькі ж ці больш, чым тыя, хто ў сям'і. Ну, гэта ведьмы, это... Не, жанчыны, чулі мяне? Вас забіваюць. Ну, на самой справе так. Ну, гэта трэба ведаць. Дзяўчыны не разумеюць, што, напрыклад, шчаслівы шлюб робіць працяглым жыццё толькі у мужчын. І забівае дзяўчын, атрымліваецца так. Гэта... Чаму? Чаму? Не, пачакайце. Вось вам лічбы. Чакайце, і драк выдумляе лічбу. Жанчына ў шлюбе жыве дзесьці у сярэднім 70-75 гадоў. Гэта на самой справе. Без шлюбу да 200 гадоў жывець. Мне здаецца, больш сімвал самотнасці і адзіноты, больш сімвал, і менавіта сімвал. Гэта кур'еры. Вось чаму. Таму што, ну, якія ежу дастаўляюць. Таму што, па-першае, дзякуючы ім мы можам не выходзіць з дому, і шмат людзей, мне здаецца, не выходзіць зараз з дому, ну, таму што можна заказаць ежу і ўсё добра. І яны, гэта першы сімвал. То бок яны працуюць на нашу адзіноту, першае. Другі сімвал гэта тое, што яны адні. І ніколі не бывае, чтобы два кур'ера разам. Я б, калі быў кур'ерам, я б яшчэ адного чалавека ўзяў, каб мне было б не сумна. Так, нема в них цих велосипедів для двох, знаєш? Тандемных, да. Гэта, памятаеце, як раней былі маршруткі, і там вадзіла, і яго сябар чамусьці ёсць. А, які браў Або грошы. дружина. Так, які так, грошы браў. Ось, до речі, якщо ти самотній, то треба виходити з дому обов'язково. О. А не замовляти щось, а йти кудись походити, щось побачиш, ні з ким не познайомишся ніколи, це неможливо. Але якщо в тебе є уява якась, от мені сьогодні дуже пощастило. Я сьогодні, як завжди, сидів сам у парку і побачив найсмішнішого діда, якого я бачив за все життя. Ну, це діди, знаєте, які носять якісь речі, і де написано англійською, і де вони не розуміють, що там написано. І я бачив найсмішніше, що я бачив. Там сьогодні йшов дід, і в нього було на кепсі написано «Satan is awesome». Роз'єбка. І я думаю, ну, сподіваюсь, він не до церкви йшов з дружиною. Йшов з пакетами, блядь, супермаркету, розумієш? Я думаю, ну, свинячої голови я не бачив, щоб там вона з пакету стирчала, блядь. Тобто він це ж, думаю, де він її взяв? Це ж йому син, да, віддав? Погані новини, блядь. Ну, ті самотний дід був, тому що ніхто не підказав, що там написано. Ні, він з дружиною йшов. Вона А, з теж не дружиною? знає. Їй нормально, що в неї чоловік сатаніст, вважає сатану. В більшості, я думаю. Міхась зараз Коли сумний. вони знайомляться? З вами знайомляться собачники? Привіт, я собачник Денис. Не, ну есть такая некий этикет собачников, что мы там не знайомі з людьми, але коли там у парку гуляем, мы там вітаємося один з одним, типа такі.
Ти мав на увазі, що собачники з собачниками знайомляться? А я думав, до мене вони ніколи не підходять. Що я сам гуляю, і вони такі, а давай познайомимось. Не, ну вот есть такие рылзы, коли іде хлопець без собаки, знайомиться з дівчиною, і вона не хоче з ним знайомитися, а у іншим рилзі він іде уже з собакою, і все, і вони потім трахаються. З собакою. Чекай, ти... У меня есть отворотный подкат. Я, видишь, часом гуляю с собаком своим, и у меня собака есть фишка такая, что коли яна бачить некую дзяўчыну, якая падобна на мою дзяўчыну, там волосы такого ж колеру ці так неяк. Ну і карацей, собака можа пераблытаць і бяжыць да гэтай дзяўчыны, думаючы, што гэта моя дзяўчына. А што ты зрабіў з дзяўчынай, што собака сумуе? Ну просто собака не бачыла дзяўчыну 20 хвілін, і гэтага дастаткова. І заўсёды такая неёмкая сітуацыя, тому што там падбегае собака, я такі: ой, выбачаюся, і яна просто пераблытала, яна просто подумала, што вы моя дзяўчына. І гэта гучыць, ведаеш, як такі дурацкі падкат. Мой собака подумаў, што вы моя дзяўчына. Просто моя дзяўчына памерла 2 тыдні таму. Можна потрахацца. І я з таго часу не трахаўся. І собака таксама. Блін. Дзеці таксама дапамагаюць з кімсьці пазнаёміцца, тому што усе нашыя новыя знаёмыя гэта праз дачку толькі. Дачка пачынае спілкавацца, размаўляць, як это сказаць? Размаўляць з іншымі дзецьмі, потым... У нас назва праграмы «Гутаркі». Потым я ўжо... Я ж казаў, што ў стасунках дэградуеш, гэта відавочна. Яна пачынае размаўляць з нейкім іншым дзіцём, і потым ты ўжо праз 3 дні заўважаеш, што ўжо размаўляеш з бацькамі гэтага дзіця. Это ваши новыя знаёмыя. Це катастрофа. Ну, Я так вважаю. Краще бути самотнім, ніж... Між сябраваць... Дивись, я вибач, Так, я кажи. тебе перебив. Я ось що хочу сказати, що мені дуже подобається, знаєш, самотність може бути якось депресивною, можливо, перед сном. Знаєш, коли ти засинаєш, і ти, може, тобі не вистачає якогось тепла, обійм, да? Це природньо. Ну, взагалі, да, ми з дитинства звикли, да, що ти щось, в тебе є якась іграшка, з чимось ти засинаєш, не один, чи з чимось. І може, але зранку це прекрасніше бути не може, просто прокидатись самому. Так. Ти нікому не заважаєш, тобі ніхто не заважає. Ти встаєш такий, заєбісь, що я сам, що тут нікого нема. Можна пройтись, взагалі, що хочеш роби взагалі. Я з тобою згоден, тому що у мене так само самае складанае гэта час перед сном. Калі я адзін і трэба спаць, я думаю, як гэта я і засынаю адзін. Ну, што, пакурыць? Покурить. Это просто цяпер прапанавалі. Гэта галюцинація. Директор шмалі якийсь. Покурить, а що ти? Треба курить за розкладами драк. Вечірня баночка перед сном. Ти що, не знаєш? Тебе вчити потрібно, бля. Ну, гэта 100% допомагає попалити. Дякую. Я чув, там хтось по оплески якісь були. Мне падабаецца, што у аднаго майго сябра тут ёсць сям'я, гэта Паша, і мне, калі адзінока, я кажу, кліч мяне, яны там, напрыклад, збіраюцца з сям'ёй у боулінг гуляць. У боулінг. Для мяне боулінг — гэта сямейная гульня. Ну, то бок, адзін пайсці гуляць у боулінг — гэта, прыкмета дрэнная, мне здаецца. Ты як чалавек не ведаеш, як цікава праводзіць час. Калі ведаеш, яшчэ ўзяў сабе 6 імён, напісаў розных. Так. І драк, кіборг. Байонікл. Усе варыянты любімыя. Дзяўчына і драка, маці і драка. Гульня называецца «Шчаслівая сям'я». Ну вось, і я адзін раз толькі пайшоў, і мне так спадабалася ў боулінг гуляць, і гэта было год таму.
Один раз только. И он сказал, что им сподобалося со мной гулять, и больше яны не кликали. Ну, бачиш, ми вміємо робити висновы. Не, нам так само з тобою сподобалося. І Драк наогул вельмі добры сябра, я хочу сказаць, тому што, напрыклад, калі у маёй дачкі былі народзіны, ён купіў ёй падарунак. Я спачатку абрадаваўся, што такі добры сябар у мяне, а потым успомніў, што ён азербайджанец, а у іх нармальна, калі будучай жонцы 9. Я продовжу свою думку про те, що треба бути самотнім. Тому що, ну давайте дивитись в очі реальності. Так? Батьки помруть. Це питання. Ну, нічого депресивного, ти правий. Так, а що, ну це реальність. Ну, це що я можу реальність. зробити? Це так і є. Я ж не видумав це заради того, щоб було якось депресивно. Чи сумно просто. Батьки помруть, я згоден. Ну, Не, моя ну мать... якщо вам подобається, живіть у міфі, де у рожевих окулярах, де ви ж оце любите жити біля молочної ріки, блядь, кисельні береги, блядь. Так, ну добре, батьки помруть, так, далі. І ми зостанемося одні. Жінка, Помре. дивлюсь, як вже я жонка. Жонка помре. Всі помруть. Ну, або піде, просто піде. От просто піде. І пізніше помре. Ну, звісно, без тебе такого. Тільки смерть голодна чекає її. Ну дивись, ну багато, ну еміграція, я не знаю. Я думаю ще, що в еміграції багато пар, ну вони їм лячно розвестись чи бути не разом. Тому що вони якраз таки ну, не хочуть бути самі. Це по-перше. А по-друге, ну, цю хату так довго шукали, блядь, знаєш, типу, що вже, бля, куди з'їжджати? Сюди що... так багато сил, щоб заїхати. У еміграції навіть нема чого ділити, тільки, Так ось, тільки чинш. Дивись, в мене от така була думка, що, знаєш, ну, кажуть, що найстрашніше це бути самотнім на самоті, ну, коли ти вже старий, так, залишитись самому. І що, кажуть, знаєте, це ніхто склянку води не принесе. Так. От. А я вважаю, що ну, ніхто її не принесе, якщо ти і не один будеш. Ну, виїбуть голову тобі за цю склянку. Скажеш, Оксано, принеси мені склянку води. Скаже, іди сам візьми, блядь. Я що тобі все життя ношу? Все проносила життя своє на тебе, блядь. І такий, блядь, краще б сам би пішов. Взяв вже. На що я попросив. Розумієте, про що я кажу? Дякую, що ви тут. Що в нас є контакт з вами, з шановною публікою. Вибачте, я жартую. Я дуже радий, що ви тут. Дякую, що прийшли. Та кому ти тлумачиш? Ну, я сподіваюся, що у вас є душа, є серце у вас. Якщо нема, у кого нема серця? Є таке? У батьків, які померли. У Макея. Так, дали тобі життя, щоб ти в ньому один лишився. Дякую. Дякую. Не, коли померли, серце ёсць. Це тільки коли окультисти некі, батьки були. Ну, оцей дід, сатан із осом. А що мотоцикліст? Що... А яны ж помирають хутко, і серце можна забрати, так. Гэта афіцыйна? Ще можна байк, шолом, Блять, хто взагалі мародерством зайнятися на місці загибелі. Це що за чоловік? У мене була думка, що якщо реально мотоцикліст розбивається, ну, блядь, ти сам вибрав це. Ніякої жалості нема. Не, ну, але коли він розбивається там на ну, невеликій хуткості, це не так приємно. Ну, там... Это на самой справе так? Это так?
А є такі, ну, так роблять, одразу труп мотоцикліста розбирають на донора. Так, тільки розбився, налітає на товп з ножами одразу. Чому швидкі оці їздять сиренами? Швидше там! Ну, уже разобрали мотоциклиста, нахуй. Скоро я подъезжаю, некто с головой бежит, блядь. Це він як свиня, знаєш, все йде в хід. Це на сосиски. І на кров'янку. Белорусы самые добрые. Да. А це не білорус, мені здається, ні? Все. Самі добрі люди. Ні, знаєш, мені от білоруська дуже подобається мова. Що мій же перший вчитель був цей Сергій Міхалок. Він мене навчив білоруською трошки, знаєш. І я от, знаєш, є пісня Зорочки. Зорочки, боже, і я не розумію. 8 матулі. Так ось, да, от саме так вона і звучить, да, це слово. Зорочки. Я думаю, як можна хейтити білорусів, блядь? Ну, коли в них така мова. Ну, у них зорочки, дивись, блядь. І ще я дуже любив шоу Саша і Сірожа, пам'ятаєте таке? Саша і Сережа. Да? Оце було Класно, супер. Ти не класно. знаєш? Почекай, В Україні показували на каналі М1 був. Я дивився з бабусею. Це з Михалком і була, так? У нас просто в Беларуси это не показывали, так что ты это ведаешь. Ну, спать хотять вагони, в пачках макарони. Ну, це в 30+. Клуб. Дякую, що доспівали. Коротше, так, подобається мені. Я не знаю, чому я про це сказав. Де ми були, на якому моменті? Саша і Сережа. Я не глядів, тому що я... Да, дякую. Щось там з білорусами було. Просто хотів сказати, що я люблю Міхалка і все, що він найкращий взагалі. О, шкарпетки Саші і Сережа. Да, реально? здимай, я покажу. Так. Ну, це сімейна людина, вони чисті будуть, це нормально. Самотніх Так, не ось. бери. Ось. Вот. Шкарпетки самотніх не бери, Драки. Камеру взяли? Бачить, коли чоловік одинокий, починається фетишизм уже. Так, сьогодні... Так, сегодня подарунок. Сьогодні подарунок. Так, хто лепей буде розмовляти з нами, вам потрібно спробувати більше розгуторити сьогодні. Дякую. Саша і Сережа, купляйте. Це мерч, да? Так? Купляйте. Блин, я не ведал, что сегодня гэтым скончится. Напомните мне, нагадайте мне не жевать ногти сегодня. Блин, класс. Бачите, тема крутая. До речі, чат GPT мені підказав, що білоруси на постсоветській просторі одна з самих самотних націй. Білорус? Это Белорус. что, статистика есть такая? Статистика Белстат. Мається Не, на увазі, що... Мы не самотные, з нами Росія. З імі Бог, значить, з нами Бог так само. Менавіта про гэта. Я думаю про то, что самые самотные люди — это диктаторы. Что думаете про это? Тому что... И... Не? Чому не? Чому не? Мне здається, я не самый. Не, ну он самотний. Так я самот, так у Ну, него... Його ніхто не любить, його всі бояться тільки. Ні. Ну, поглядите на Путіна. Він, здається, у нього стільки було сябров, а зараз такі, блядь, тепер на от Алієву не потелефонуєш. А мне здаецца, менавіта таму, што яны самотныя, яны так часта збіраюцца, вось гэтыя арганізацыі нейкія прыдумваюць, лічбы ОДКБ. ОДКБ, Саміты. Саміты, так, ШОС, АЗС. ОДКБ это же одинокие деды, там, экономические, ну и там другие буквы. Не, так і адзінокія дзяды калектыўнай бяспекі. Ось я недавно заходив до Ідрака, і ми дивились, як Токаєв і Путін приїздили до Білорусі. Так. І спрабавалі Так. новий хліб. І дивіться, я зараз свідомо сказав Білорусія, що вони приїздили в Білорусію, тому що це саме Білорусія.
Розумієте? Ну, моя думка в тому, що дивіться, знаєте, дуже білоруси витрачили дуже багато часу в інтернеті на те, щоб на коментарі. Знаєте, де писали, типу, росіяни, чи я не знаю хто, писали Білорусія, і білоруси писали Білорусь. Треба писати Білорусь. І нещодавно я побачив такий комент. Перейшов, а там людина живе в Білорусі. Ну, розумієте, що я думаю, так треба зараз навпаки писати, що все вірно написано, що це ви в Білорусі живете. Білорусь це те, що не вдалося зробити. Розумієте? О, дякую. Інші багато ні. Тут люди вимкнуті просто. Я згоден з тобою. І зараз треба виправляти наоборот. Коли хтось пише Білорусь, треба писати Білорусія. Так, я от про це кажу. Не блитайте. Блядь, Дякую, мне що теперь пояснив. татуировку перераблять, блядь. Ну, это... А ти... Так, це... Да не, просто забей Бела. Ну і взагалі, знаєш, вона не дуже і потрібна, та рука, блядь. Ти нормально вибрав. У мене теж партаки були, блядь. Хуйня, чому, блядь, це такі... Вибачте мене за ці примітивні жарти. Не, добре. Ти виріжеш, брат. Виріжем! Тут режисер монтажу сидить. А є президенти, які вам подобаються? А, Окромя наших. Ну, что там, у Уругвая был добрый президент. А вось гэта тое, што у інстаграме была, да, так пост быў папулярны, што такі добры прэзідэнт. Які жыў там недзе у адзіноце, дарэчы. Не, у яго была жонка, але вельмі скромнае жыццё у них было такое. Яны жылі ў некай хаце маленькай. Ти був у них? Не, я Звідки ти знаєш, Паш? Ну, вони такі скромні. Може, це пропаганда їх зробила такими. Янукович теж, знаєш, жив, блядь. Дуже скромна людина була з Єнакієва. Не, ну тепер скромно, не бачно його ніде не з'являється. Це був вже типовий оцей диктатор, який, а він свій, з народу. А в нього страуси ходять просто по подвір'ю, блядь. Золотий батон у людинки, блядь. Чекай, у яго страуси були? Своє? Так. Своє страуси? Так в нього питали за цих страусів, типу, що в нього там якісь тварини були дикі, там щось. В нього питали. Він каже, ну вони були там, він казав. Не бачили? Він не бачили це? Він казав, ну вони там були, я за ними доглядав. Що поганого? Я добру справу робив. Ну, тобто, розумієш, його версія була, що на цій ділянці, от перед тим, як він збудував цей будинок і все це там зробив, вони просто там були до того. Ну а що на це відказати? Я не знаю, все правильно. І йому, ось, наприклад, смоделюємо, йому кажуть, да не було їх там, і він ось що б він відказав. Ну ви лишите, я привез страусів, каб яны були там, ну це ж тупо. А я чому про прэзідэнтаў спытаў? Я заўважыў, што зараз такі час, калі ўсе любяць прэзідэнтаў. Таму што ў інтэрнэце я ўбачыў, што пад кожным відэа з прэзідэнтам людзі фанацеюць ад прэзідэнтаў. То бок, напрыклад, відэа з Ільхамам Аліевым, і там пад гэтым відэа каментарыі пішуць: «Наш прэзідэнт самы лепшы». Усе абажаюць яго. Там пад Пуцінам пішуць: «Наш прэзідэнт самы лепшы». І пад кожным чалавекам, прэзідэнтам такое пішуць. І толькі пад На беларускай мове. Так і пішуць. І толькі пад Лукашенка пишуть, ваш президент самый лепшы. Я не ведаю, чаму так атрымалася, але беларускі прэзідэнт вельмі абаяльны на экспарт. Адзіны такі прэзідэнт, якого вельмі паважаюць ва ўсім свеце людзі. Не, цяпер з'явіліся яшчэ і боты беларускія. Бачылі беларускіх ботаў, якія пішуць, што наш бацька самы лепшы? Іх дохуя стала. І там мені подобається, що вони заўсёды пишуть: «Батька, трымайся». Здоров'я, батьки. Так. Расейцы часто пишут: «Берегите батьку». Ну да.
Я не розумію, що робити. Що значить берегіть батьку? Що нам треба робити? Як нам беречь його? Я не ведаю. У вас є ідеї? Так. Як? Що робити? А мені здається, ось для цього і збираються $200 000, тому що там операція ніяка потрібна. На квітки назад. Ну а як берегчи його? Не зрозуміло. Так ми нічого не кажемо, ми вже... Ми добрі білоруси, добрі люди, так? Бачите, ось це більш сумна тема, ніж самотність. Казати нечто добре про президента. Так, робимо виснови з сьогоднішнього випуску. Так, які виснови? Ні, рано. Що? Ну не треба моє секрети. так, ось рано. ось. А? Альбо що? А що таке чирк? Ні. Чирк? Великий фурункул. Чирк — це фурункул, так? Ось дивись, скільки всього ми дізналися. Чирк. Чир. А, ви всі ведали це слово? Чир. Блядь, что за дурдом вообще? Просто сидит 90 человек и такие чир-чир, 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 чир. Это гуторки, чир-чир. Ну, добре. Я розтлумачу, що здарилося, що со мною здарилося. Я зустрівся з сябровкою, і вона каже, типу, у мене був маленький прыж, маленький прыж. І вона каже, давай видавлю. І вона каже, давай видавлю, і він, сиді хутко. І ось що здарилося, я зараз покажу. Ідрак, треба Це ще жах. один. А, я не все показав. А хай так і буде. Зараз повинна музика, як у стриптизі грається. Хай так і буде. Не бач. Ні, як це? Ну, удобно. Ось. Бачно? Це чир? Не, Спочатку- когда треба... Не. Когда треба помыть твар. Ну, дякую вам. Ну, а мені сказали, вельми дренно все. Тому що, ведаєш, чому це відбувається? Тому що трогаєш чужі шкарпетки, потім гэтими руками твар. Не целуешь, ему никто не целовал. А, ну, Він що, гомік, щоб його цілували? Тільки ж гоміки цілуються. это правда. Это правда. Ну. Що це ніжність? Це для кого? Ну, Це для геїв? тільки? я не целуюся ніколи. Мне головне, как бы всем было весело. Так. Так, що я прочитав ще? Цитата, яка... Давай. Некалькі цитат одразу. Які... І у мене так само є потім. У тебе так само? Перше, це те, що я ведав сам, те, що ми у гэты свет приходимо одні і сыходимо одні. Але гэта не про близнецов, калі што. Близнецы, яны приходять разом, і калі пашанцуе, паміраюць таксама разом. Ну, так і павінна быць. Так, так. Мені здається, з ким ти прийшов, з тим і повинен світі. Так, Як і думаєте? ще ж повинні... Мотоциклісти одні не помирають? А, ну, Їх повинні ще однаково ховати, знаєш? Ну, Що? Близнецов? Так. Ну, в них однакові гроби повинні бути. Однакова церемонія, і вони однаковий костюм, тому що в них все однакове повинно бути. Усе однаково, як ми на могилках такі, о, прикольно. Близнюки-мотоциклісти. Ось, у мене є, але я не буду казати, що це моя, це Жан-Поль Сартр. Коли ти один... Ну, це моє ім'я, так.
Калі ты адзін, гэта не значыць, што ты самотны, гэта значыць, што ты свабодны ад патрэбы быць зразуметым. Дивися, як ну, це час Давай, Мустафа. зрозуміти себе. Розумієш? Ну, я не знаю, в мене нема потреби бути як українською сказати, Зразумітым. зрозумні. Ну, в общем, розумітим. Як на українському я зрозуміть. Ну, Ідрак, дивись. Сережа, мені Тебе все равно. телеграм-канал називається Ідрак Конфлікт. І це саме чого ти прагнеш, і я знаю твій стиль. Пробачте. Бля, а можна я теж скажу, я на афіші був, блядь. Може, я піду, пацани? Ні, вони, дивись, ми підемо, а ви самі погутарте. Не, іди, його посадимо сюди. Да, давай, хочеш? Я піду попалю поки. Я заінтригувався. Давай, да? Давай. Почекай. Ні, тільки коли ти після вернешся і зміниш його знову. Давай, от, Добре. давай, іди, хочеш? А ти попалиш і вертаєшся. Да, О, згоден? давайте. Згоден? Давай. Зробимо Але вертайся, добре? Сереж? Так. А, я ведаю. Блядь, ну ёбаный Сережа, ну что ты? Сергій, вертайся. Раз. Я не знаю, чому ти як на хату? Я не вірю. Да, ну все, ну почалося, ну я не розумію, що... Так, нагадай, будь ласка, як тебе зовуть? Ягор. Ягор, дякую. Добрий вечір усім. Так, а що... Хочете розповіду історію, як я познайомився з Єгором? Давай. Так, давай. Ведаеце ўсе Beerstation? Собака подумала, что это твоя дзяўчына? Не, калі моя дзяўчына гуляла з Сярога, собакамі. дякую вялікі. Ведаеце бар Beerstation тут недалёка, беларуская установа. Так. І мы неяк з сябрамі заходзім туды некалькі месяцаў таму. І ўсе столікі былі заняты, быў вольны толькі, ну, амаль вольны адзін столік. Быў столік, за якім спаў чалавек. Гэта быў Ягор. А зараз версія Ягора. Ягор. Я спаў. Я спаў, я гэтага не памятаю. Нікого Не, зараз будзе, як мы знаёміліся з Пашай. Гэта ўжо было. І драк, значит, толькі ты. Я не знайомився. Ты нават не хацеў за мной здымку зрабіць. Да, пробач. Ведаеш чаму? Ну, что? Я такі папулярны, што я ўжо... Я так сказал? Не сказаў, але я так сказаў. А, Ты такі папулярны, што пазней зробім. ну так. Все, тікай, блядь. Просто... Ну і що, вам сподобалось, блядь? Це щоб ви цінили б нашу працю. Блін, чому я завжди з вами тільки таким тоном? А з вами іншим і не можна, блядь. Бо ви на шию сядете, блядь. Я ніколи Я так не знаю. чекав Сережа, як зараз. Я так само, тому що гэта гісторыя знаёмства. Я не ведаю, што там за гісторыя знаёмства. Ведаеш, я што падумаў, што не трэба баяцца адзіноты, таму што калі людзі баяцца адзіноты, яны пачынаюць быць хуй поймі з кім, а гэта горш, Так, чым так. адзінота. Так. Омар Хаям. Бачиш? Ну не, я про тое, што, ведаеш, чалавек адзін, яму страшна быць аднаму, і ён такі, блядь, буду вось з ім. А потым хатні гвалт, забойствы. Мы, ну, не рабі так. Міхась, вось... Каб була гутарка. Вось Міхай сказаў наадварот. Я чуў, мы сидзелі там, і Міхай сказаў, лепей быць хуй поймі з кім, чым аднаму. Толькі моей дзяўчыне пра гэта не кажу. Я так не казаў, калі што. Это ўжо пиздёж. Ну, блин, ну гэта зразумела, Міхась. Ну, я думаў, это будзе спрэчка. Гэта для маёй дзяўчыны было. А, я всё Я працую на аднаго чалавека. Я, дарэчы, таксама, калі запытаў чат GPT пра цытаты, ён таксама мне Жан-Поля Сартра падкінуў. Мне здаецца, ён абляніўся вельмі. Не, яны сябруюць чат GPT, Сартр, ну, там цікава абодвум. Такая думка. Адзінота — гэта калі ты не можаш знайсці чалавека, якому можаш сказаць праўду.
Чоловіка, якому сказати правду. А быццам тыя, хто ў стасунках заўсёды кажуць праўду таму, хто з ім у стасунках. Не, нельга такое робіць. Ніколі, Ніколі. ніколі. Сумлення буде шмат. Скажеш, наприклад, блін, я сьогодні, до речі, проснувся і подумав, а ти хто? Вось, Про себе? вось, ведаеш, Про дзяўчыну, з якой прачнуўся. я вось пра што яшчэ думаў у гэтым кантэксце, што калі вы надта доўга ў адносінах, у стасунках надта доўга, то забаронена, нельга пытацца ў другой паловы сваёй, а ты мяне любіш? Таму што калі чалавек адкажа табе праўду, ты ахуееш. А там любая праўда табе не спадабаецца, нават калі ён скажа так, люблю. І ты падумаеш, ну, блядь, мы столькі гадоў разам, а ты мяне не ведаеш? Мог бы сказать «кахаю». Ай, Михась. Тут, блядь... Тут сур'ёзныя размовы, а ты тут... Ну він журналіст, ну що ти, це натура така. Тут 10 хвилин тому було чир-чир-чир, блядь, а тут... Це в тебе по роботі, розумієш? Ти дружині кажеш, ну був на роботі сьогодні, що там чир-чир. блядь. Давай обійму вже спати, давай. Я зараз зрозумів одну штуку. Шмат кажуть про те, що ось жанчына дольш мужчыны жыве і гэтак далей. А вось на Каўказе наадварот было заўсёды, што мужчыны больш жылі, ну, вось, напрыклад, вось гэтыя даўгажыльцы, як сказаць правильно? Даўгажыхары. Даўгаграмадзяне. Ну, тыя, хто шмат жывуць, я не ведаю. Не ведаеце гэтае слова? Ну, даўгажыхары, блядь, ну і тупое Та слово. зрозуміло Ну вже. я хочу растлумачыць. Люди, які довго живуть. Люди, якія доўгі Скажи. жывуць, і там 120 гадоў, 130 гадоў, там Шэралі Муслімаў у нас быў рэкардсмен, талыш на самой справе. І што? І ён шмат там 130 гадоў ці колькі жыў, жонкі там памерлі, 5 жонак памерла ўжо. Разумееш? Ну там по-іншому у вас. По-іншому паміраюць? Ну вони у вас там мозг не їбуть. Там, як ти сказав, так і буде. Всі 120 років, блядь, розумієш? Сказав їм, живіте менше. І вони такі, добре. Там у вас тоталітарний режим внутрі сім'ї. Ну так, ну... Там мужчина-диктатор. Ну, вось, ну, у гэтым ёсць сэнс, ведаеш? Калі ў сям'і чалавек-дыктатар ёсць адзін, то ты ўжо і адчуваеш сябе самотны. О, дзякуй. Ну, дзякуй. Ну, вось... Так, выснова вечара, дыктатура, гэта заебісь. Дивіться, унікально. Це унікальний вечір сьогодні. Ні? Я сподіваюся, що вам сподобалось провести тут час. Дякую. Нормальне шоу було? Што? Шоу відбулось? Так мне вельмі спадабалася. Я не ведаю, чаму тут... Мне не спадабалася, што вырашылі, што дэпрэсіўная тэма спачатку. Я не вирішив. Ну, глядачі Ні, добре. вирішили. Та їм ніколи нічого не подобається. Коли ти... Все не так їм. Дякую вялікі ўсім, што прыйшлі. Гэта былі гутаркі, гэта быў Драг, гэта быў Сергей Дзядкоў, гэта быў Дзякуй. Міхась Ілін. І гэта Паша Крывец. Паша Крывец. І Дуже вялікі дякую. дзякуй Сярожа, што прыйшоў. Дякую. Дякую, що запросили. Дякую, що прийшли. Дякую. Всім.